Візьми 1000 від Зеленського і піди захищати Україну. Чому влада вирішила зробити жест доброї волі і що ця 1000 від Зеленського приховує в собі? Мало хто знає, які цілі переслідує наша влада, даючи вам ось цю ось подачку. Ну що ж, сьогодні ви будете про це все знати, якщо, звичайно, додивитесь відео до кінця. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Одразу хочу усіх попередити, відео потрібно додивлятись до кінця, ставити лайки, поширювати це відео, де тільки можна, адже завдяки вашій активності інші люди зможуть знати правду, яку від них насправді приховують. Адже одною рукою, даючи вам подачки, іншою рукою з ваших кишень у вас забираються в сотні разів більше. Але судячи з мовчання народу, йому це подобається. Ну а кому не подобається, хто хоче дійсно знати хоча б і гірку, але правду, підписуйтесь на цей канал. Через те, що ви постійно під кожним із відео ставите одні ті самі запитання, змушені в кожному відео відповідати на них, щоб всі почули. Замовити юридичну консультацію ви можете за посиланням, яке є в описі під цим відео. Уважно читайте договір публічної оферти, там все написано. Також в описі під цим відео є умови, хто має право звернення до Медіакор. Просимо завчасно замовляти юридичні консультації в адвокатській компанії «Право Експо Груп», оскільки вони розписані вже на декілька місяців вперед, щоб потім не казали, що ви цього не знали. Медіакор – це незалежний телеканал, який фінансується виключно з ваших благодійних внесків. Отже, для кого важлива наша небезпечна та титанічна праця, підтримуйте нас, реквізити будуть в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Тільки розумні люди здатні зрозуміти те, про що йдеться на нашому каналі і в цьому відео. Так от, чому і з якого дива влада стала дуже дбати про український народ, в лапках, звичайно, роздаючи вам тисячу гривень. Що таке 1000 гривень сьогодні? Це 23 долари Сполучених Штатів Америки. Тобто це мікрокопійки. Що ж за цими мікрокопійками ховає влада? Спочатку вони зробили усе, аби український народ став за межею бідності. І в них це вийшло, майже 70%, це говорять наші західні партнери українців, знаходяться за межею бідності. Ми вже мовчимо про пенсіонерів. І щоб комплексно вирішувати це питання, вирішення є. Влада замість боротьби з корупцією узаконює її під виглядом, начебто, цього вимагає західний світ. А тут так сталося, що використати кошти до кінця року, хоча ще рік не закінчився, чомусь у влади не вийшло. І зараз вони по 1000 гривень кожному українцю, який буде зареєстрований в дії, так-так, саме в тій дії, яка нещодавно була зломана росіянами, із якої усі персональні дані поплили до росіян. Звичайно ж, влада це все заперечує, але усі персональні дані, так чи інакше, вже у ворога. І як він їх буде використовувати, нам невідомо. Ми вже мовчимо про цей щоденник, який можна взламати навіть силами дитячих хакерів, Резерв Плюс. Отже, як отримати 1000? Ви реєструєтеся, хто ще не зареєстрований, у такому додатку, як Дія. Наголошуємо, ви можете там зареєструватися або по паспорту, або по банківській карті. Тобто і в першому, і в другому випадку усі ваші персональні дані автоматично будуть у цій Дії. А саме місце вашого проживання, бо в банк видаєте ці дані, а якщо це паспортні дані, то тим паче. А коли влада вам виплатить по 1000 гривень, ТЦК будуть стояти у банкоматів. І побачите, як це все буде. Тобто усі будуть знати, тому що все фіксується, повністю все. Звідки, хто буде знімати гроші. Тобто, скажімо, якщо ви прописані в одному місці, а гроші будете знімати біля банкомата в іншому місці, то є підстави вважати, що ви
або ухиляєтесь від мобілізації, або ще не встигли оновити свої дані щодо місця проживання. І тут на допомогу вам прийдуть працівники ТЦК, бо черги будуть величезні. Держава для того, щоб українці отримали цю тисячу, встановила сроки, а навіть 2 місяці дуже і дуже мало для того, щоб усі змогли цю тисячу отримати. Іншими словами, черги біля банкоматів будуть страшенними. І як ви думаєте, поки ви будете отримувати або стояти в черзі, чи не прийде до вас працівник ТЦК і чи не вручить вам повісточку або бусифікує? Все ж таки, чому ви не поновили свої дані, якщо тисячу ви мали б отримати в іншому місці? Принаймні так зареєстровано в дії. Це при умові, якщо ви проживаєте в іншому місті. Тобто до вас може виникнути дуже і дуже багато запитань. І до сьогоднішнього дня дивують українці, які вірять, що влада за когось думає. Влада думає тільки за себе. І зараз іде тотальна мобілізація усіх підряд. Тобто всім начхати, здорові ви, чи можете ви воювати, чи пройдете ви ВЛК. Усі кричать, щоб ви воювали. Усім начхати на закон. А я вам вкотре говорю, воювати має той, хто зобов'язаний це робити. У нас в тилу декілька армій, які можуть і повинні воювати. Ми про це говоримо майже в кожному відео. Повторюватись не будемо. Ми, громадяни цивільні, маємо воювати тільки після того, якщо цих тилових армій в Україні не буде. А це неможливо, тому що їх дуже багато, і по суті усіх їх орки ніяким чином не зможуть знищити. Ну що ж, друзі, що думаєте ви? І обов'язково напишіть, чи клюнули ви на цю аферу, і чи підете ви отримувати цю копійку. Я називаю 1000 гривень копійкою, тому що заберуть у вас набагато більше. І, до речі, податки перед цим підняли, а тут чомусь дають 1000. Нічого дивного не знаходите. А після написання коментарів обов'язково подивіться наступні наші відео, тому що ми розповідаємо те, про що інші мовчать. Вам не хочуть казати правду, під виглядом благодійності пропонують вам все-таки отримувати цю 1000 та реєструватися у такому, вибачте, гнилому додатку, як Дія. Але це вибір кожного. Хочете – отримуйте, хочете – не отримуйте, але пеняйте на себе. Тому дивіться наступні відео, бо багато ми розповідаємо на каналі про усе те, що ви нас запитуєте. Отож, бо приємного перегляду, а ми готуємо для вас наступні відео.